Ви дивитесь програму «Новинка» на Лотіві 4 «Провінційні вісті». 296 тисяч рибин загинуло у річці Серед наприкінці минулого тижня, коли у річку потрапили недостатньо очищені стоки з каналізаційно-очисних споруд Тернопільводоканалу. Збитків, за попередніми даними Державної екологічної інспекції в Тернопільській області, завдано на 50 тисяч гривень. В обласній прокуратурі не виключають можливості порушення кримінальної справи щодо працівників Тернопільводоканалу. У водоканалі ж у свою чергу шукають підприємство чи підприємства-забруднювачі, які скидають небезпечні стоки. Відновлення біологічного очищення каналізаційних стоків на нижній ділянці каналізаційно-очисних споруд та пошук підприємств-забруднювачів – два основні напрямки, у яких Тернопільводоканал активно працює після екологічного лиха на річці Серед. Небезпечні скиди у річку припинили у понеділок після обіду, кажуть у комунальному підприємстві Тернопільводоканал. Отож, біологічне очищення вже відновлено. Проте небезпека не зникла, адже каналізаційні стоки з надзвичайно великою кількістю шкідливих речовин, поки невідомо, біологічного чи хімічного походження, продовжують надходити у водоканал, що знову несе загрозу активному мулу, за допомогою якого і відбувається очищення. У Тернопільводоканалі розповідають, що в основному скиди відбуваються з 3-ї години ночі до 6-ї ранку. Показник хімічного споживання кисню у стоках не повинен перевищувати 450-700 міліграмів на літр. За аналізами, які щодня, починаючи від п'ятниці минулого тижня, роблять водоканалівці, цей показник більший у рази. Стоки на Сому КНСКО приходили з показником, в 3-й годині вони були десь порядка 2,5 тисяч, в 6-й годині біля 4,5 тисяч міліграм на літр. В ніч з понеділка на вівторок, в 3-й годині ночі на цю ж КНСКО поступили стоки з показником понад 22 тисячі міліграма на літр. Тобто це дуже величезне перевищення. Через те, що небезпечні стоки продовжують надходити, при цьому з кожним днем з усе більшою концентрацією речовин, які з'їдають кисень, у водоканалі вирішили діяти радикально. На 37 тисяч гривень закупили біопрепарат, який прискорює біологічне очищення. Аванс вже сплатили, зараз чекають, коли цей препарат надійде. Він є типу ензимів, тобто подібне на дріжджі, це природний біопрепарат без ГМО, який прискорює біологічну очистку каналізаційних стоків. Він використовується не тільки на біоставках, його можна використовувати в самій каналізаційній системі. Риба у Середі загинула через відсутність у воді кисню. Такі попередні висновки лабораторних досліджень, кажуть у Державній екоінспекції в Тернопільській області. Яке походження, хімічне чи біологічне, мали речовини, що призвели до масової загибелі риби, поки невідомо. На сьогоднішній день встановлено збитки по кількості загиблої риби, за попередніми даними, це 296 тисяч збитків. Також нараховані попередня шкода за скид неочищених стоків, які становлять на сьогоднішній день 50 тисяч гривень. Однак це попередні дані, проводиться дослідча перевірка по даних матеріалах. Поки у водоканалі шукають підприємства-забруднювачі і проводять відповідні аналізи, в обласній прокуратурі не виключають у найближчий час порушення кримінальної справи щодо водоканалу. Прокуратурою області буде прийнято рішення в порядку статті 97 Кримінально-процесуального кодексу України. За попередніми даними, в даній ситуації винними встановлено працівниками екологічної інспекції, саме працівників водоканалу. Працівники водоканалу, згідно своїх посадових обов'язків, повинні були контролювати, які стоки надходять на їхні очисні споруди, яка вода і в якій якості з цих очисних споруд вже скидається безпосередньо в річку Серед. Вода має пройти повну фільтрацію і скидатись у воду з гранично допустимими нормами хімічних речовин. На пошук підприємства чи підприємств, які систематично скидають небезпечні стоки, може знадобитись кілька днів або тижнів, кажуть у водоканалі. А щоб у річці Серед протяжністю від Тернополя до Микулинець знову з'явились живі організми, підуть роки, стверджують екологи.
Відтепер кожен мешканець Тернопільщини може зняти з реєстрації чи поставити на облік авто у єдиному вікні, що знаходиться в тернопільському МРЕУ на вулиці Береженській. Відтак водії оформляють транспортний засіб у єдиному місці, в максимально стислі терміни витрачаючи на це менше години. Тоді, як раніше, процедура займала кілька годин. З 15 травня у МРЕВ Тернопільщини, що знаходиться на вулиці Бережанській, обласного центру працюють за принципом єдиного вікна. Це означає, що всю процедуру оформлення транспортних засобів, реєстрацію, зняття з обліку автівки, одержання номерних знаків, власники машин зможуть здійснити максимально стислі терміни в єдиному місці. Від 45 хвилин і до години часу людина повинна виїхати з МРЕВ вже з готовим продуктом. Якщо ви приїхали, реєструєте автомобіль, по колишньому ви не знали, куди йти. На сьогоднішній день у нас в МРЕО розроблений чіткий порядок, що за чим робити. Все розписано, чітко, послідовно, все зрозуміло. Яке віконечко йти, де можна здавати документи, де можна оплачувати, де можна забирати і де можна тоді отримати вже готовий продукт. Це все є, номерні знаки і продукція, спецпродукція, свідоцтво про реєстрацію, номерні знаки постійно в нас виставляються на доступних інформаційних стендах відділення реєстраційно-екзаменаційної роботи і також на наших сайтах ОДІ. В єдиному приміщенні МРЕВ Тернопільщини є інспектор огляду машин, експерт з оцінки транспортних засобів. Автомобілі, які предоставляються для реєстрації зняття з обліку, всі проїжджають через оглядовий майданчик. Де на оглядовому майданчику зустрічає його працівник ВРЕР, є фахівець-спеціаліст, і працівник науково-дослідно-кримінологічного центру фахівець, де своєчасно, одночасно двома працівниками оглядається транспортний засіб. Перший етап роботи єдиного вікна – огляд авто – триває до 15 хвилин. Крім цього, авто оглядають на легітимність. Далі власник машини оформляє заяву. Для зручності є каса, де можна одразу ж платити за надані послуги. Коли оглянули автомобіль на ямі, люди йдуть сюди, пишуть заяву, оформляють заяву і в касу, і здають документи. І отримують в цьому віконечку видача документів. Це до години часу. Тобто, якщо порівняти з минулим, люди стояли в чергу по 2-3 години, то тепер набагато швидше скоротили все програму. Зручно, за 10 хвилин гляну машину, йду оформляти документи. Колись треба було затратити більше часу, пару годин, а зараз 10 хвилин я вже йду оформляти папери на другий поверх, платити квитанції, писати заяви. Оформити документи на авто в Тернопільському МРЕВ можна незалежно від реєстрації. Тобто будь-яку операцію з транспортним засобом в обласному МРЕВ можуть здійснити як тернополяни, так і мешканці районів нашої області. В Тернопільському МРЕВ працює також екзаменаційний клас на 6 робочих місць. Зараз зробили відкрите єдине вікно, яке ви бачите, для того, щоб всі кандидати у водії здавали іспит у відкритому режимі, тобто за ними можуть споглядати їхні товариші, як вони здають іспити. І для того, щоб не було недомовок таких, як на рахунок того, вірніше, що десь є якісь втручання з боку працівників ДАІ. А сучасний апарат для дроблення каміння в нирках отримала Тернопільська міська комунальна лікарня швидкої допомоги. Кабінет літотрипсії у медичному закладі облаштували на умовах державно-приватного партнерства. Апарат випуску 2012 року – єдиний в Україні. Його вартість – 150 тисяч євро, відтак і процедура платна. Активно співпрацюють місцеві медики із канадським фондом «Дітям Чорнобиля», від якого в рамках грантової програми лікарня швидкої допомоги отримала апарат для ультразвукового обстеження серця. Щодо сечо-кам'яної хвороби, Тернопільщина є ендемічною зоною, кажуть медики. Останні 15 років апарату для літотріпсії, тобто дроблення каміння у нирках, у нашій області не було. Ця тема для нас актуальна вже на протязі багатьох років, тому що наші хворі були вимушені лікуватися в інших обласних центрах, це, зокрема, у Львові, в Рівному, в Хмельницьку. Тому що згідно протоколів, навіть щоб виконати наші протоколи лікування хворих сечокам'яної хвороби з невеликими камінцями, передбачається обов'язковий метод – це є дистанційна літотріпсія. Дробленню підлягає 85% каміння, яке знаходиться у сечовидільній системі, кажуть урологи. Ультразвукові промені, які проникають крізь організм і фокусуються лікарями на камені, виконують завдання на відмінно. Водночас позбавляють людину рентген-опромінення. Процедура така проводиться практично без наркозу, під внутрівенним знечуленням. Вона може бути як амбулаторна, в деяких випадках, можливо, треба буде хворих госпіталізовувати після цієї процедури.
Сама хвиля має такий властивість, що вона безперешкодно проходить через всі біологічні середовища, і якщо сфокусувати на камінь, вона руйнує тільки сам камінь, не завдаючи шкоди організму. Процедура літотрипсії платна, в середньому 2000 гривень. Проте, за словами міського голови Тернополя Сергія Надала, соціально незахищені верстви населення отримають знижки, а деякі категорії людей зможуть лікуватися тут безкоштовно. Якщо апарат для дроблення каміння у нирках лікарня швидкої допомоги Тернополя отримала завдяки інвестиційному проекту, то ехокардіограф, апарат для ультразвукового обстеження серця завдяки участі у грантовій програмі від канадського фонду «Дітям Чорнобиля». Вартість цього апарату 280 тисяч. І всі обстеження, які проводяться в цьому кабінеті для хворих нашої лікарні, вони є безкоштовними і проводяться в повному обсязі з 9 до 5 години. Завдяки співпраці з канадським фондом медики сподіваються отримати цьогоріч діагностичне обладнання. Однак і самі активно розвивають інвестиційні проекти. Інвестиційний проект, який вже на стадії реалізації, це ми здали приміщення в цій лікарні під оренду для ендоскопічних обстежень, сучасних ендоскопічних відеообстежень з можливостями телемедицини і так далі. Чи матиме український політикум жіноче обличчя? Це питання обговорювали у Тернополі політичні та громадські діячі. Українські жінки не раз були лідерами на політичній арені. Можна згадати хоча б княгиню Ольгу Чироксолану. Сучасні жінки кажуть, у політику йти готові. Думками про жінок у політиці в Тернополі ділилися і жінки, і чоловіки. Принципи, які функціонують в цьому світі, вони на всіх рівнях – економіки, культури, мистецтва і всього іншого. Сьогодні ці принципи, ці правила сформовані чоловіками. І те, що сьогодні наш світ не є кришталево чистим і не настільки ідеальним, це, напевно, наводить нас на роздуми, що пора в цих правилах життя щось змінювати. Жінки можуть досягти неабияких висот у політиці, переконані представниці цієї статі. Головне – мир у сім'ї та впевненість у власних силах. Бракує отого стержня, отої впевненості в собі, як політик. Ми не можемо вийти з тої кухні. Ми відповідаємо багато, рівно так само, як чоловіки, за сім'ю, за родину, за діток. І дуже добре, коли є оцей спокій в родині, оцей баланс між чоловіком і жінкою, тоді жінка почувається сильною. Спочатку мені треба було переконати власних батьків в тому, що жінка, яка має дітей, все-таки спроможна дбати про інших дітей, про суспільство і про громадські речі. Якщо жінка хоче, якщо вона відчуває вміння до того, то вона, звичайно, може. Чоловіки погоджуються, жіночої руки не вистачає біля важелів влади і припускає, що саме тоді в країні будуть зміни на краще. На мою думку і моє переконання, влада стає гірша і гірша. Чим можна характеризувати цю владу, яка наступає без прізвищ, без кольорів, прапорів? Вона стає більш черствою, більш цинічною, більш лукавою. Так? І що бракує? От бракує, напевно, жіночності. Так? Бракує любові, бракує порядності, бракує чесності. Я за те, щоб все-таки жінки йшли в політику, тому що вони покликані змінити цю ситуацію. Не треба видумати велосипед, можна вдатися до досвіду європейських країн, розвинутих, цивілізованих. Для них присутність жінки в політиці – це як лакмусовий папірець прозорості прийняття політичних рішень і рівня корумпованості владних еліт. Сьогодні 10 тисяч жінок отримали звання жінки-героїнь. А ми маємо соціальні ініціативи президента, і я думаю, що це немалий вплив тих жінок, які сьогодні є в адміністрації. Жінки, крім своїх особливих ментальних рис, які позитивно впливають на політику, є однозначно соціальними політиками. Квоти на проходження жінок у вищі органи влади є у багатьох країнах світу. У Тернополі думки щодо доцільності квот в українській владі розділилися. Для себе ставила основне професійність. І вважаю, що жодна квота не дасть можливості жінці проявити себе. Ну, от погоджуюся із вами. Прийшов за квотою, і що? Ти сидиш, насолоджуєшся тим, що ти жінка? Ні. Я вважаю, що ти маєш професійно довести. Те, що на стартових позиціях треба відпрацьовувати якусь певну квотність, напевно, що я буду все ж таки прихильником певної квотності, тобто мінімальної присутності жінок в політиці. Можу сказати, мінімальної, це, скажімо, там, окреслили 30%.
Можливо, це і мало, а можливо, і достатньо, там, щоб не менше третини, скажімо так. На Тернопільщині з робочим візитом перебуває президент Національного олімпійського комітету України, багаторазовий олімпійський та світовий чемпіон у стрибках із жердиною Сергій Бубка. Під його керівництвом у нашій області відбулась виїзна семінарна рада НОК України з підготовки Національної олімпійської збірної до участі в 20-х літніх олімпійських іграх, що будуть у Лондоні з 27 липня до 12 серпня цього року. Крім того, Сергій Бубка знайомився зі спортивною інфраструктурою Тернопільщини та досягнень місцевих спортсменів. Ми будемо працювати декілька днів. Це наша нарада Олімпійського комітету, всі відділення, керівництво Олімпійського руху України, де ми підведемо підсумки роботи декілька наших відділень. Також сплануємо, які кроки потрібно зараз зробити до підготовки нашої команди до Лондону, до Олімпійських ігор і в цілому поставити нові завдання на майбуття. Влада Тернопільщини звернула увагу Сергія Бубки на існуючі в області спортивні бази саме із зимових видів спорту, оскільки Україна претендує на участь у боротьбі за проведення зимової олімпіади 2022 року. Президенту Національного олімпійського комітету показали біатлонну базу у Підгородньому та санну трасу в Кременці. Обидва об'єкти утримуються, по суті, за гроші з місцевих бюджетів та потребують реконструкції. Зокрема, санна траса, що є єдиною в Україні, застаріла, скаржаться діти, яких у Кременецький ОДЮ США із санного спорту займається 140. Мені не подобається санна траса, бо як тут як падає, то можна скалки загнати, а за кордоном там пластик. Тим не менше, у Кременці не один рік проводять Кубок Бони – міжнародні змагання, щоправда, літні, на санкороликах. Проте, аби готувати конкурентноздатних спортсменів із зимових сан, існуюча траса потребує суттєвого оновлення або заміни, каже директор Кременецької ОДЮ США із санного спорту Анатолій Малищик. Тут школа сама зробила перший крок до появи сучасної траси із намороженням льоду. По допомогу розробці відповідного проекту та кошторису уже звернулися до Міжнародної федерації санного спорту. Міжнародна федерація відгукнулася і надійшла нам експерта, спеціаліста, який відповідає Міжнародній федерації санного спорту, для того, щоб зробити експертизу даної санної траси, враховуючи кліматичні умови, географічне положення, перепад висот, і запропонує свої шляхи вирішення, щоб побудувати в Україні сучасну навчально-тренувальну базу з штучним намороженням льоду. Що ми можемо внести в свої пропозиції подальше керівництву держави, Олімпійського комітету, Державної служби молоді і спорту? При належному фінансуванні нова траса у Кременці може з'явитися вже за 3 роки, каже Анатолій Малищик. У реалізації подібних проєктів мав би посприяти намір України провести у себе зимову олімпіаду 2022 року. Подивимося і будемо домовлятися, що влада області зможе, що меценати нам поможуть. Зрештою, щось будемо просити в державі, тому що самі ми не зможемо все вирішити. Але я впевнений, що якраз цей край, Кременецький край, він має побачити розвиток підготовці спортсменів, майбутніх членів національної олімпійської команди. І знову ж таки, ми їх будемо дивитися в перспективу. Ми маємо поборотися за проведення в Україні, в Західній Україні, це столицею олімпійських майбутніх зимових ігор має бути Львів. І думаю, що Тернопільщина в цьому має бути, звичайно, не остання. У нас є 2 об'єкти зимових видів спорту, ще раз наголошую, санна траса тут в Кременці і база біатлону в Підгородньому. Однозначно нам конкурувати зі Львовом, я думаю, навіть не прийдеться, адже там є більша інфраструктура розвинута, але знову ж таки перемагати на зимових олімпійських іграх без навчально-тренувальних баз неможливо. І ми будемо так само вести розмову про те, щоб держава підтримала і, можливо, виділила кошти або провели співфінансування. Ми знаємо, що тут є санна траса, є питання, є проблеми, але в цілому ми повинні сьогодні дуже багато робити для того, щоб Україна стала олімпійською державою не тільки з літніх видів спорту, але й з зимових. Тому і боротьба за проведення Олімпійських ігор 2022 року, коли виступив з цією пропозицією наш президент Віктор Федорович Янукович, це дуже важливо, тому що ця можливість дасть нам відбудувати і зробити спортивні споруди для зимових видів спорту, а таким чином залучити дітей
молодь до спорту, до здорового способу життя. Окрім спортивних об'єктів на Тернопільщині, Сергій Бубка відвідав Кременецьку загальноосвітню школу-інтернат, де подарував її вихованцям олімпійську символіку і спортивне спорядження та побував на екскурсії у Почаївській лаврі. Хоч оновлений центральний стадіон Тернополя і не стане тренувальною базою для однієї з команд-учасниць Євро-2012, та в час проведення футбольного чемпіонату пусткою він не буде. Дивитись матчі Євро вболівальників запрошують саме на стадіон. Там буде фан-зона, обладнана за всіма вимогами, кажуть організатори. Презентацію проєкту фан-зони, що включала і відеофільм, у Тернополі вже провели. Фан-зона на центральному стадіоні з місцями для паркування до 200 автомобілів, дитячими ігровими майданчиками з атракціонами, зонами торгівлі і харчування, місцями для виставок і презентацій та ще чимало чим розрахована на 10 тисяч глядачів. Подивитись же безпосередньо футбольні матчі Єврочемпіонату можна буде на трьох великих екранах. Звернулися в УЄФА за дозволом і ми отримали ліцензію на трансляцію всіх офіційних матчів. Ми замовили ще два екрани великих світодіодних, значить загальна площа екранів буде на стадіоні 105 квадратних метрів. Стадіон буде вміщати в собі від 10 до 15 тисяч людей. Вхід в стадіон буде коштувати від 10 до 30 гривень, буде VIP-зона. Будуть працювати волонтери, будуть працювати офіціанти в VIP-зоні. Приймати як футбольні матчі, так і стати місцем проведення масових заходів центральний стадіон Тернополя після ремонту готовий. Що не зроблено, до початку Євро зроблять, запевняють фахівці. Ми отримали найвищу оцінку з боку Федерації футболу України. Приїжджала комісія в рамках атестації футбольного клубу «Тернопіль» до виступів в другій лізі. Дуже приємно, що на сьогоднішній день ми маємо можливість організувати фан-зону до Євро-2012. Наша споруда до цього готова. Як вже тут підкреслювалося, приводяться в порядок зовнішні вбиральні. Роботи йдуть повним ходом. Фан-зона працюватиме зранку до вечора, кажуть організатори, і запевняють, сумувати не доведеться нікому. Вже запрошують і на відкриття. Відкриваємося ми 8 червня. На відкриття фан-зони приїде гурт «Танок на Майдані Конго». В стадіоні з правої частини, так як було на відкриття, буде розміщена велика сцена, з якої будуть проводити, з 18 години буде починатися кожного дня робота фан-зони, і будуть виступати ведучі, будуть постійно гурти, значить, на відкриття «Танок на Майдані Конго», на закриття приїжджає «Друга ріка». Орав свій переліг Йосип Гушуляк від маминої пісні до вершин вокалістики. Книгу з такою назвою урочисто презентували в обласному краєзнавчому музеї. Вона про життєвий і творчий шлях оперного і камерного співака, нашого земляка, який зараз живе у Канаді, Йосипа Гушуляка. Йосип Гушуляк народився 7 жовтня 1922 року в селі Палашівка на Тернопільщині. Від раннього дитинства він відчував великий потяг до музики, тому рішення юнака стати співаком мало кого здивувало у багатодітній сільській родині. Неповторність Йосипа Гушуляка, володаря чудового оксамитового бас-баритону, полягає в тому, що він, високоосвічений оперний співак, більшу частину свого творчого життя прожив у Торонто в Канаді і виконує твори української класики. Як вокаліст він формувався в англомовному середовищі, проявляючи виняткову наполегливість у збиранні й опановуванні кращих зразків української музичної спадщини. У нелегких умовах діаспорної дійсності співак на найвищому рівні пропагував українську музичну культуру в багатьох країнах світу. Йосип Гушуляк повернув Україні забуті й незнані перлини української музичної класики. Він повернувся в Україну своїми спогадами і свого «Не цурайтесь» нотним збірником пісні, думи та романси з репертуару Йосипа Гушуляка, мистецьким фотоальбомом «Йосип Гушуляк. Миті життя», книгою «Орав свій переліг. Йосип Гушуляк. Від маминої пісні до вершин вокалістики» він знову долає шлях до українського читацького загалу. Коли мова йде про поїздку капели бандуристів по Південних Штатах Америки, то музична критика американська відзначала, що такого фурору музично ніхто не справив. Там стоячі овації були. Виконання пісень капелою бандуристів, солістом був Йосип Гушуляк. Сучасники з Тернополя, які були запрошені на презентацію, зізнавались, це чи не перша книга, де так детально описано життєвий і творчий шлях співака.
На цьому у провінційних вістях все. Далі на нашому телеканалі теж чимало цікавого, тож залишайтесь з нами, зустрінемось. А тим часом бережіть себе і нехай все у вас буде добре.